Великодні літні дні настали. Одні від палючого сонця ховаються під кондиціонером, інші п'ють вдосталь води. Треті приймають прохолодний душ або геть не виходять на вулицю у спеку. Що роблять дніпряни, коли стовпчик термометра піднімається за позначку 30? Секретами діляться народні експерти. Саме головне – водичка. Багато п'єте води за день? 2 літри випиваю, норму. В таку жару, я думаю, вода – це саме головне, що повинно бути у кожного чоловіка. А можливо, ще якісь секрети маєте? Тільки вода і тіньок. Більше ніяких. Ну і якщо там на крайняк уже мороженка. Тіньки можна посидіти. Як рятуєтесь? Я гуляю зранку. Коли посвіжіше трошки, так? Да. Десь з 8:30 до 9:30. Людей мало, шуму ніякого. І після ночі все таке свіженьке, і травичка, і деревець. Дома під кондиціонером. Прийшли посидіти в тіньку. Подишати воздухом, тут хорошо так. Парк нормальний, хороший. Водичку ще люди часто п'ють багато за день. Да, да, да. То же саме. Я, во-первых, в жару не хожу, сижу вот тут. А вообще полдня нахожусь дома. Смотрю за своим давлением. Я вообще-то в прошлом медицинский работник. Поэтому прежде чем идти по мерию, вот, приобрели аппараты. Поэтому смотрю по состоянию своего здоровья. Дома сидим. Ну или лимонад, или воду холодную покупаем. А сколько за день выпиваете? Ну, 1 литр, наверное. Водохлюб п'ють кожні 5 хвилин. І як, допомогло трошки освіжитися? Ну, так. Да. Якісь секрети маєте, щоб Ні. трошки охолодитися? Одягаю кепку. Хорошо, що фонтанчики відкрили в місті. Да, хорошо, свіжеє. Дома сижу під кондиціонером. Прогулянками ранніми. А як песика? Він такий весь у шерсті, як він? Ну, він важко, важко перенесе. Може, обливаєте, купаєте? Ні. А часто водичку взагалі отак літом п'є він? Ну, беремо з собою воду. Сьогодні не холодно, нормально вроді. Не сильно жарко. Водичку п'ємо, фонтанчик рядом, тіньок. Все. А як, наприклад, коли вже за 35+, стовпчик термометру, як тоді? Ну, ми стараємося днем тоді не гуляти, утром, ввечері. Ну, все нормально. Ручки у холодну водичку і все буде добре. Допомагає, да? Навіть дуже. Багато зеленого чаю. Допомагає? Універсальний метод. Всім рекомендую. Дуже. Який канал, вибачте? Відкритий. Наш місцевий. Відкритий. О, я вас люблю дуже.